безумовно, БЮТ хотів би сьогодні виборів. Безумовно, опозиційний блок хотів би сьогодні виборів. Я вам скажу, що я не здивуюся, а в них сьогодні рейтинги перші, те, що нам дають рейтингові агентства, і в БЮТа, і в опозиційного блоку, що після цих перевиборів ми знов побачимо конституційну змову 2008 року, коли БЮТ з партії регіонів підписали повністю розподіл країни на двох. Це одна небезпека цих виборів. Укроп, безумовно, зайде і може набрати дуже багато на цих виборів і буде присутній в Верховній Раді, але це не наше завдання – набрати 5-7% і десь сидіти на задворках і щось підкрикувати. Ми повинні стати сильними, ми повинні довести, що ми достойні, а після цього вже ми підемо у владу. Ну і я переконаний, що дострокові вибори, вони плюса країні не додають. Я думаю, що нам треба продумати якісь інші юридичні законні механізми або відзиву депутатів, те, про що багато говорять, які не справляються з наданими їм повноваженнями. Тому що на сьогодні, коли 95% населення відноситься негативно до Верховної Ради, значить щось треба міняти. Тому законодавчим чином можна спокійно це все зробити. А так ми замучимося з вами вибори проводити.